А ви раніше ходили часто в театр? Раніше ні. Ну, раніше колись, там, в школьні часи. Зараз, на жаль, немає часу. Чому зараз? Ну, такий час, можливо, це останній день, ніхто не знає. Все хорошо. Все буде Україна. Раніше завжди ходили, полюбляємо театри, на всі вистави, багато вистав вже відвідали. А ці вистави вже бачили? Ні, перший раз. І на малій сцені також перший раз. Тому цікаво дуже. Перший від початку війни спектакль у театрі Щепкіна показали на малій сцені. Найближчим часом майже всі покази відбуватимуться тут. За словами директора театру Сергія Дорофєєва, щоб простіше було відпрацювати заходи безпеки під час повітряної тривоги. Після її оголошення спектаклі призупинятимуть і глядачам запропонують спуститися до укриття. Після відміни тривоги виставу продовжать. Комедія «Арт», що відкрила міжсезоння, розповідає про трьох подруг, які з'ясовують стосунки. Тема дружби, тема жіночої дружби, тема підтримки та взаєморозуміння, і як люди з різними поглядами на життя, на мистецтво можуть знаходити спільну, щось спільне і продовжувати жити далі. Тобто вистава про життя, про те, як нам складно іноді розуміти одне одного, але це потрібно для того, щоб рухатись далі. Актори не виходили на сцену майже півроку. Одна з виконавець, Христина Зогребян, каже, що хвилюється, чи зможе вона зіграти легку комедію з огляду на події, які переживають зараз і артисти, і глядачі. Ти не знаєш, як ти будеш себе вести, і ти не знаєш, як взагалі люди, глядачі, як вони будуть сприймати це. Це дуже, ну, наскільки хвилююче. Я дійсно це такого ще не відчувала, навіть перед найпершою виставою, яку я зіграла в театрі. До початку ювілейного театрального сезону покажуть поновлені вистави, а у 20-х числах серпня заплановані дві прем'єри – драма «Легені» і вистава за твором Остапа Вишні. Їх покажуть на експериментальній сцені, яка розташована в підвалі театру. Ми домовилися, що саме на цій сцені ми можемо бути відвертими з глядачами, що ми можемо говорити саме на тій сцені про, ну, такі, можливо, не дуже звичні для сумського глядача теми. Це буде вистава в тому числі і, ну, скажімо, з позначкою 18+, да, такі як «Легені», там вона не нормативна лексика, але вона досить органічно вписується у сам матеріал, в саму ситуацію, в якій перебувають герої цієї вистави. Також на сцені театру Щепкіна свої вистави представлять актори Луганського театру. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.